Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу. Розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про В'ячеслава Максимовича Чорновола. Справжнього патріота своєї країни. Визначна постать в українській історії. Людина, яка поклала життя у борьбі за незалежність України. Поговоримо про головні та цікаві факти із його життя. Політичну діяльність та окремо розберемо його трагічну загибель. А перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії. Робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо в описі під відео. Що ж, не будемо гаяти час. Максимально інформативно та коротко. Починаємо. Початком російської так званої спецоперації українці все більше почали цікавитися рідною культурою. У соціальних мережах все більше і більше з'являється різних відеофрагментів з видатними людьми різної епохи. До таких належить і В'ячеслав Чорновіл. Народився він 24 грудня у далекому 1937 році в селищі Єрки, що на Черкащині, подейкують, що походив він із давнього козацького роду. Велику частину свого життя В'ячеслав Чорновіл віддав боротьбі за Україну і права людини. Дуже цікавим є факт, що коли він закінчив факультет журналістики Київського університету з червоним дипломом, під час випускного вечора молодий хлопець пішов на Володимирську гірку і присягнувся, що все життя боротиметься за Україну. Початком дисидентської діяльності В'ячеслава Максимовича пов'язують із знаменитою акцією у Київському кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. 4 вересня 1965 року. Ця подія увійшла до історії як перша в СРСР публічна акція проти політики влади. Її учасники висловлювали рішучу незгоду з арештами діячів української культури. Та ще за місяць до цього, 8 серпня 1965 року, Чорновіл виступив з антикомуністичною промовою на відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку в селі Шешори Косівського району Івано-Франківської області. Ця подія була достатньо масовою, приїздило багато людей, та тодішній владі це не подобалося. Деякі джерела повідомляють, що співробітники КГБ намагалися затримати Чорновола, однак селяни допомогли йому врятуватися. Також цікавим є факт, що над тим пам'ятником працював відомий скульптор Іван Гончар. 1967-й укладає документальну збірку «Лихо з розуму. Портрети 20 злочинців», де описав історії репресованих українських інтелігентів. Видання стало надзвичайно популярним на Заході. Для автора воно коштувало свободи. Тоді він уперше був засуджений до позбавлення волі. Перебираючи в пам'яті тюремні роки, пригадую, як було важко у перші дні. Після першого арешту мене кинули в камеру до смертників. Хотіли відразу зламати. Але мене не можна було зламати, адже я вже тоді написав свої книги. «Правосудячі рецидив терору» і «Лихо з розуму». Про те, як хтось ламався, а хтось вистояв. Ці мої книжки сприймалися як своєрідна інструкція поводження на слідстві. Вже пізніше тюремщики нараз сказали в'язням, що навчилися у Чорновола? У 1969-му звільнився, а вже у 1970-му видавав у Львові машинописний журнал «Український вісник», на сторінках якого подавалася інформація про порушення свободи слова та прав, гарантованих Конституцією СРСР, про судові і позасудові репресії, факти шовінізму і українофобії, становище українських політв'язнів про акції протесту. Під час сумновідомої загальноукраїнської зачистки 1972 року його знову ув'язнили. Це вже другий арешт. Мордовські табори і заслання до Якутії. Та Чорновіл не припиняв боротьби, продовжувавши писати. Щойно знову опинившись на свободі, він став членом української гельсінської групи, після чого майже одразу 1980-го ще один арешт і 5 років неволі й заслання. 1983 року звільнений за протестом прокурора Якутії без права на виїзду в Україну. Але 1985 року він все ж таки повернувся. Став одним із провідників національно-визвольного руху. Він був ініціатором та ідейним натхненником створення Української гельсінської спілки. Це українська громадсько-політична і правозахисна організація. Займався перепохованням Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого у Києві. Був співзасновником Народного руху України, одним із організаторів живого ланцюгу соборності від Києва до Львова.
який відбувся 21 січня 1990 року. Вважається однією з наймасштабніших подібних акцій у світовій історії. Живий ланцюг став одним із важливих кроків до відновлення української держави. Люди взялися за руки, щоб продемонструвати соборність України на шляху до незалежності. Багато хто із старшого покоління, хто брав участь особисто, дуже добре пам'ятають подію та згадують неймовірне тоді піднесення українського духу. Тріумфальним став для В'ячеслава Максимовича період початку 90-х. Він був серед ініціаторів проголошення Декларації про державний суверенітет України і Акта проголошення незалежності України. Сприяв ухваленню указу президента Верховної Ради про заборону діяльності Компартії України. Ввечері 24 серпня 1991 року саме Чорновіл запропонував внести до парламентської зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого Дому, а також підняти національний прапор над куполом парламенту. 1 грудня 1991 В'ячеслав Максимович балотувався у президенти України. Перемогти не зміг. За нього віддали свої голоси майже 7,5 мільйонів українців, за Леоніда Кравчука – понад 19,6 мільйонів. Але тріумфом було те, що того ж дня понад 90% учасників всеукраїнського референдуму підтримали акт проголошення незалежності України. В'ячеслав Чорновіл залишався одним із головних політиків демократичного спрямування аж до трагічної загибелі. Березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Бориспілем. Трагедія сталася на 5-му кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. В'ячеслав Чорновіл і його водій Євген Павлов загинули на місці. Прес-секретар лідера НРУ Дмитро Пономарчук був госпіталізований з важкими травмами. Самі обставини дуже загадкові. Видимість в той день була нормальна, отже водій Чорновола повинен був побачити вантажівку. Наступного ранку, не дочекавшись висновків експертів, керівник МВС Юрій Кравченко заявив, що це нещасний випадок. Інші версії слідство не розглядатиме. Перший свідок трагедії – один із лідерів руху. Майбутній кандидат у президенти Геннадій Удовенко чомусь теж не зміг надати чіткої картини побаченого ним. Лише наголошував на нещасному випадку. Пізніше внаслідок серцевого нападу за дивних обставин помер один із трьох пасажирів КАМАЗу. Дуже дивно склалася доля у Володимира Куделі, водія КАМАЗу, який нібито був за кермом під час аварії. Слідством було ніби доведено, що він скоїв злочин, тобто ДТБ з тяжкими наслідками. Однак несподівано він, не відбуваючи покарання, був амністований. Більш того, МВС розповсюдило серед медіа чутки, що він ніби умер від серцевого нападу. Насправді ж це виявилося стандартною спецоперацією прикриття, бо Куделя живий і здоровий, щоправда змінив місце проживання. Але є інша версія, яку розповідав колишній заступник генерального прокурора України Микола Голомша. В одному з ефірів 4-го каналу він заявив, що Чорновола вбили. Розслідували справу про вбивство Чорновола в той же самий час, оцей самий час. І встановили, що Чорновола було вбито. Було вбито 4 ударами кастету в потилічну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія. Тобто не ДТП, як подавалося? Безперечно, що не ДТП. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події, було встановлено вбивство на Волині основного свідка. Коли ми відкопали труп, там були важкі метали в кістках. І ми розкрутили експерта, який сказав, що він не скривав труп Чорновола. У березні 2021 року заступник директора департаменту МВС комунікації зі ЗМІ Ярослав Тракало у коментарі виданню «Українська правда» повідомив, що комплексна комісійна судово-медична, транспортно-трасологічна та автотехнічна експертиза дійшли висновку, що Чорновіл був смертельно травмований у результаті ДТП у березні 1999 року. А підтверджень інших версій загибелі наразі немає. Він наголошував, що експертиза тривала майже 2 роки. Також говорив, що підтвердження теорії, що Чорновіл був смертельно травмований вже після ДТП, зокрема версії про ушкодження кастетом, експертиза, відпрацювавши наявні матеріали, не знайшла, однак повністю її не виключає. Більшість друзів і син Тарас Чорновіл в свою чергу переконані, що це було політичне вбивство.
Чи маємо ми вже сьогодні ту вільну, по-справжньому вільну Україну, якої хотів Тарас Григорович Шевченко? Ще, на жаль, ще ні. Це великий успіх нашого народу, що ми здобули незалежність. І не мирно, як дехто каже, не несподівано. Пролити ріки крові, величезні жертви, не мені, вам, галичанам, де ніхто, ні одна родина не була б того, що постраждала, не залишилася без страждання за волю України, не мені вам про це говорити. От. Але все-таки це ще не та незалежна Україна, якої ми з вами хотіли.